У гуманітарний штаб перетворила свій заклад рестораторка із Кропивницького Катерина Стерпул. В одному із залів кафе організувала центр для допомоги переселенцям. Ми сформували трішки зони. Тут у нас коляски дитячі. Коли ми їх отримуємо, я фотографую, я виставляю у групі або в інстаграмі у себе. Також дитячий транспорт. Зараз у нас, наприклад, стілець, тут техніка, телевізори, чайники, пароварки. Таке все. Тут більше речі, навіть пральну машинку нам привезли, там більш дитячі речі, дитячий куточок і памперси. На початку війни люди звертались до кропивничанки за допомогою в пошуках необхідного, нікому не відмовляла. Так поступово і неочікувано для себе стала волонтеркою. Наразі збирає усе для переселенців в одному із своїх закладів. Ми були закриті з 24 лютого по 18 березня, ми були закриті, кафе «Щастя». Потім ми відкрились, в мене звільнилася ця кімната, і люди почали зносити коляски, кроватки, телевізори, ковдри, подушки, все на світі почали зносити. Мені це дає ресурс, мені це дає енергію, мені це дає віру, силу, що ми на шляху до перемоги. Через війну без роботи залишилась кропивничанка Марія. Тепер вона допомагає у гуманітарному центрі. Щодня сюди звертається кілька сотень людей. В принципі, нету. Можна. Дякую. Це може бути зайти от сюди і 500, грубо говоря, ну так от стоять очереди. Дуже багато. Всім все треба, це чайники, це сковородки, кастрюлі, одеяла. У некоторых є щось з собою, що вони взяли. В основному, звісно, ті, які біжали іменно там, де взагалі от це все ужасно, то у них нічого нету. Отримати допомогу тут можна щодня. Наразі переселенці найбільше потребують засобів гігієни та предметів, завдяки яким можна організувати побут. Тож небайдужі можуть приносити кухонне начиння, побутову техніку та продукти харчування щодня з 10 до 18 години. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.